Чернодіївському замку цими днями проходив фестиваль квітів «Кохання в Сент-Міклош». Флористи з усієї України з'їхалися, щоб продемонструвати свої вміння та навички в цьому ремеслі. І на кілька днів перетворили фортецю на справжній квітковий рай. Фестиваль квітів в замку проводять вже вчетверте, а почалося все у 2016 році. Тоді на екскурсію до фортеці завітало кілька флористів. В цей замок декілька років тому назад зайшла Вікторія Соловей разом з своїми подругами. Прослухали концерт, екскурсію, вони зразу закохалися в цей замок. Після цього з'явилася абсолютно безумна ідея зробити в ньому фестиваль. Як? І з чого? Чому? На всі запитання відразу знайшлися відповіді, адже квіти мають бути там, де є кохання. Кохання має бути там, де є квіти. Тому вже через декілька місяців в нашому замку з'явилося дуже багато флористів. І вже кілька років поспіль флористи збираються на початку травня і створюють романтику у середньовічній фортеці. Цьогоріч їх більше 50 осіб. Всі поділені на команди, кожна має свою залу чи об'єкт. Тут є можливість проявити на максимум свою фантазію і креативність. Однією з найпопулярніших композицій було «Дерево кохання». Виготовила її збірна команда з декількох регіонів України. Просто захотіли зробити масштабну велику роботу, удивити людей, порадуватися самим. Вот, чтобы ну, было красиво. В замке, я думаю, никогда еще дерево не садили, поэтому мы сделали что-то разнообразное. Вот. На роботу пішло около 500 роз. І приємно, що долучилися на цей раз і місцеві чернодіївські вмільці. Виготовили ось такий квітковий торт. Насправді виглядає досить непогано і єдиний нібито їстівний об'єкт на цьому дійстві. Замок, троянди, романтика, звичайно, на святі не могли не згадати про відому володарку твердині Ілону Зрінів та її обранця Імре Текелі. Відвідувачам допомогли поринути в середньовічну атмосферу і відтворили весілля відомої пари. Це ваша перша релігія. Пройде багато років. Можливо, хтось у якомусь маленькому замку Сент-Міклош буде цей документ шукати. Привітаємо їх! Окрім середньовічного весілля, відвідувачів розважали найрізноманітнішими майстер-класами з флористики, розігрували квіткові композиції, а також влаштували квітковий показ. Флористи з радістю ділилися лайфхаками, як доглядати за квітами, також радили, як зробити так, щоб вони довше тішили око. Для рози головне, що це багато води. Тому, опять-таки, одна із преимуществ, коли ми ставимо її флорпену, ми ставимо глибоко, щоб як можна ближче вона була к воді. Ну, це от такий от маленький секрет. А на будущий такий, знаєте, лайфхак, як говорять зараз. Для того, щоб роза добре стояла в воді, її підрізають, і більше половини ствола має бути в воді. От тоді буде роза у вас стояти добре. Цьогоріч організаторів трохи підвела погода, проте на кількість відвідувачів, а також на враження від фестивалю, це аж ніяк не вплинуло. Я дізналася від знайомих, вони порекомендували поїхати, сказали, що дуже буде гарна виставка квітів. І ми вирішили зібратися подивитися. Дійсно, відповідально, красиво, молодці. Знаєте, замок оживає, коли проходять такі свята, то мені здається, що тоді історія оживає. Незважаючи на те, що поза вікнами чарівного замку йде дощ, заходиш сюди і перетворюється все на казку. Все цвіте, пахне. Вже втретє ми приходимо на цей фестиваль, сім'єю дуже нам подобається, все чудово. Ми задоволені новими експозиціями, новими фоточками. Три дні роботи, понад 15 тисяч троянд. Безліч схвальних відгуків і бажання створити ще щось масштабніше наступного року.